Новий законопроект про мобілізацію, він на фінішній прямій. Над одним із найрезонантніших законодавчих проєктів Верховна Рада працює вже понад 2 місяці. Завдання вкрай складне і відповідальне, адже законопроект має запровадити жорсткі, ефективні і водночас справедливі правила поповнення лав Збройних сил України. Перед другим читанням до документа подано понад 4 тисячі поправок, які стали предметом гострих дискусій. Втім, депутати запевняють, мобілізаційний закон буде ухвалений вже до кінця березня. Ну і на цю та іншу тему поговоримо з Русланом Стефанчуком, головою Верховної Ради України. Пане Руслане, вітаємо вас. Вітаю, добрий вечір. Так, ну і до анонсованої теми, зокрема, але почнемо дещо з іншого, адже найрезонанснішим законопроектом, якого зараз очікує суспільство, залишається законопроект щодо мобілізації. Врешті, коли його очікувати на розгляд у сесійній залі, які прогнози щодо розгляду, які норми, за вашою оцінкою, будуть відстоюватися найгарячіше на розгляді, ну і врешті, які обмеження для ухилянтів з великою вірогідністю будуть підтримані, можливо, яким врешті має бути схвалений цей закон, на вашу думку? Ну, я почну з того, що справді це, мабуть, один з найскладніших законопроєктів, з яким працює український парламент. Тому що він стосується усіх і кожного, але дуже важливою складовою цього законопроєкту, як ви вірно вже відмітили, це питання справедливості. Тому що обов'язок захищати свою країну – це загальний обов'язок, який поширюється на кожного громадянина. І треба тим хлопцям і дівчатам, які знаходяться сьогодні на передовій, чітко знати правила, по яких вони будуть замінені, по яких вони будуть мати можливість піти в ротацію чи піти взагалі в демобілізацію. І для цього і напрацьовується цей законопроект, щоб питання захисту вітчизни стало питанням усіх і кожного. І, безперечно, сьогодні цей законопроект, він знаходиться на розгляді в комітеті. І, як ви вірно сказали, подано більше 4 тисяч поправок, а якщо бути конкретним, 4195 поправок, над якими продовжує працювати Комітет з національної безпеки і оборони. Я, наскільки знаю, що робота в комітеті ще триває по розгляду цього законопроекту. Як тільки робота буде завершена, він буде переданий тоді на роботу юридичне управління, буде вичитаний і після цього буде готовий для внесення в зал. Скільки займе це часу, я думаю, що ми будемо знати виключно після того, як ми проведемо консультації з фракціями і групами, а також як ми побачимо кінцеву редакцію законопроекту, який вийшов з комітету. Тому що саме це буде основою для того, щоб планувати таймінг проходження цього законопроекту в парламенті. І тому мені здається, що для нас дуже важливим, щоб якраз в законопроекті залишилася справедливість і були прибрані речі, про які ми всі давно говорили. Це і питання можливості обходження окремих речей, які пов'язані з законопроектом через умовно так звану другу вищу освіту, чи через аспірантів, які неналежно виконують свої обов'язки, чи через цілу низку інших обставин. Але ті, хто справді потребують цього, вони повинні мати чіткі і зрозумілі правила на відстрочку чи бронювання. І саме про це йде дискусія в комітеті. Крім цього, в комітеті, я наскільки знаю, йде жвава дискусія про електронний кабінет військовозобов'язаного. Тому будемо дивитися, як комітет завершить. І після цього будемо приймати рішення щодо внесення цього законопроекту безпосередньо в залу Верховної Ради України. Хотіла ще коротко поточнити про розгляд усіх поправок. Так, як ми вже з вами разом зазначили, їх більше 4 тисяч. Вони будуть розглядатися умовно по одній, чи формуватися в певні блоки і розглядатися умовно пакетами? Ну, справа в тому, що коли є 4195 поправок, то це ж не означає, що кожна з них буде ставитися на підтвердження чи врахування. Для цього ми проведемо консультації з фракціями і групами, і в першу чергу ми визначимо, які поправки будуть наполягати наші колеги по фракціях, а які не будуть. І після цього, я думаю, ми вже будемо точно знати, скільки цей законопроект забере часу розгляду в пленарній залі. Але за загальними
правилами така кількість поправок, що 4 тисячі поправок, це може забрати близько тижня роботи в пленарній залі такого активного. Але ми будемо працювати над тим, щоб знайти порозуміння, щоб знайти компроміс, щоб ті поправки і розумні ідеї, які були запроваджені на рівні комітету, вони знайшли свою підтримку і в залі. Але ще поточному поправках, ви самі зазначили 4, там 190, здається, да, 195, тобто чимало, але можна припустити, що в даному випадку враховуються, скажімо так, побажання різних представників різних фракцій, і так чи інакше, в прикінцевому варіанті, коли вже буде голосуватися законопроект в цілому, то можна припустити, що ви максимально намагалися врахувати усі потреби і всі запити суспільства, які і обирали, власне, ці самі фракції депутатів. Тобто, чи можна говорити, що це справді буде такий консолідаційний законопроект, який стане законом? Знаєте, я навіть більше скажу, тому що був вже в нас досвід роботи з першим варіантом цього законопроекту. Після того, як ми попрацювали у Верховній Раді, він був відкликаний Кабінетом міністрів. І це вже друга версія, вона набагато краща. Але і тут парламент продовжує дискусію, а парламент – це є віддзеркалення усього народу України. І тому усі верстви населення, вони мають можливість через народних депутатів впливати на якість цього законопроекту. Єдиний принцип, про який я дуже прошу усіх народних депутатів, цей законопроект має бути збалансований і справедливий. Тому що спраглість до справедливості – це, мабуть, основна спраглість, яка сьогодні є в українського народу. Я дуже сподіваюся, що парламент прийме мудре рішення, приймаючи цей законопроект, який з одного боку дасть можливість допомогти нашим військовим давати належну відсіч цій жахливій російській армії вбивць, а з другого, одбоку, дасть можливість і не зловживати деяким особам, обходячи свій обов'язок захищати на нашу батьківщину. Тому я дуже сподіваюся на мудрість комітету, на мудрість парламенту, яку неодноразово ми проявляли за цей час. Що ще зараз обговорюється в суспільстві щодо роботи парламентарів, так це заява одного із нардепів, так, Давида Арахамі. Поясню нашим глядачам, депутати повернуться до роботи в парламенті, як тільки виконують термінове завдання. Про це повідомив голова парламентської фракції «Слуга народу» Давида Арахамія, аргументуючи паузу в засіданнях Верховної Ради на поточному тижні. Політик при цьому наголосив, що у цей час депутати будуть більше працювати з військовими, на передовій, в навчальних центрах і в пунктах постійної дислокації. Бо зараз його колегам, мовляв, треба виконати важливе завдання, яке напряму впливає на допомогу партнерів, можемо почути. Коли воно буде виконано, вони повернуться до роботи в сесійній залі. Такі речі не можуть і не повинні анонсуватися з питань безпеки. Бачу, щоб це зрозуміти, декому з колег не завадило б ненадовго пожертвувати своїм комфортом і побувати там, де може прилетіти будь-що і в будь-який момент. Чи можемо ми зараз публічно говорити про те, які завдання стоять натомість так перед народними обранцями, аніж приходити до парламентської сесійної зали і розглядати важливі законопроекти? Ви ж розумієте, що робота парламенту, який працює у період воєнного стану, вона різниця від роботи парламенту мирного часу. І що дуже важливо, що якраз в цей період ми маємо не тільки виконувати свою основну місію бути творцями законів для України, але й відчувати усі настрої суспільства. І тому ця ініціатива фракції «Слуги народу», як на мене, є дуже своєчасною і дуже правильною. Тому що, з одного боку, народні депутати повинні бути систематично в тих місцях, в яких, скажімо так, прилітає, і щоб чути і відчувати той подих війни, який є. Крім цього, в контексті розгляду якраз законопроекту про мобілізацію, дуже важливо володіти повною і вичерпною інформацією. Перше, про ситуацію на фронті, що відбувається, з якими проблемами реальними стикаються військові, щоб отримати цю інформацію не тільки з вищих військових кабінетів, а безпосередньо від хлопців на лінії фронту і в окопах. Друге питання – це питання того, яким чи готова
готова сьогодні система наша військова до підготовки нових наших військовозобов'язаних. Для цього треба подивитися, яким чином працюють наші навчальні пункти. І тому це теж окрема бригада народних депутатів поїхала досліджувати ці речі. І третє питання – це фортифікаційні споруди. Я хочу підкреслити, що це питання не останніх днів, навіть не 2 років. І навіть не 10 років, скільки триває війна. Це питання системне для України, тому що питання фортифікацій сьогодні, як виявилося, є вкрай важливим для української держави, для того, щоб стримувати подекуди наступи ворога. І я думаю, що це дуже важливо реально розібратися з цією ситуацією, яким чином забезпечуються ці речі. Це внутрішній контекст. Крім цього, є і зовнішній контекст, тому що ви знаєте, що сьогодні Україна в очікуванні допомоги від наших американських партнерів. І сьогодні ми всі робимо все для того, щоб ця допомога прийшла. Ви знаєте, що був підписаний лист 23 спікерами європейських країн, який був ініційований мною. Сьогодні до цього листа долучилися ще 4 спікери, тобто вже можемо говорити про 27 спікерів, плюс рішення Європейського парламенту. Ми маємо тиснути на наших колег в Конгресі для того, щоб вони якнайшвидше прийняли це рішення. І однією з складових може стати результат звіту оцієї поїздки, яка здійснює фракція «Слуга народу» на фронт, для того, щоб ми могли комунікувати напряму з нашими колегами з Конгресу Сполучених Штатів Америки про реальну ситуацію, яка сьогодні є в Україні. Тому що те, що не можуть сказати один одному дипломати, я завжди говорю, те можуть сказати один одному депутати, тому що ми є представниками наших народів і маємо більш великий мандат на спілкування з нашими колегами з будь-яких парламентів. Тому я дуже позитивно оцінюю цю поїздку і я сподіваюся, що її результати будуть дуже важливими не тільки для внутрішньої ситуації, для покращення законопроекту, але й для зовнішньої підтримки України. Бачите, ви акцентували на тому, що парламентарі українські мають бути єдині, як ніколи, в прийнятті важливих законопроєктів, щоб ставали законами. Але те саме стосується і Конгресу. І ми лише сподіваємося, що і республіканці, і демократи будуть єдині в таких важливих речах, як безпека світова і, власне, підсилення української армії. Є ще одне питання стосовно, все ж таки, спроможностей нашого парламенту. Адже станом на перше, значить, березня 24-го року, у Верховній Раді України 9-го скликання працює 401 народний депутат України. Ну і ця кількість наближається до такої собі критичної. На цьому тлі з'являється інформація про бажання або, можливо, готовність деяких депутатів окремих, зокрема зі «Слуги народу», скласти мандати. Ну, як витримати, можливо, або втримати повноважність парламенту, чи реально є загроза, що через відсутність кворуму Рада не зможе ухвалювати рішення? І що з кворумом комітетів? Ну, я почну з першого. Справді, сьогодні в Україні історично мінімальна кількість народних депутатів – 401. Але це ж пов'язано з цілою плеядою подій, які відбулися в парламенті, і насамперед з тим, що ми дуже багатьох зрадників України позбавили депутатського мандату, деякі колеги склали депутатський мандат. Станом на зараз ходять різні цифри, і знаєте, в чому особливість цифр, як про які говорять в суспільстві, це те, що їх не можна перепровірити. Фактично, в мене сьогодні тільки на розгляді одна заява народного депутата, який за станом здоров'я просить скласти мандат. І тому мені здається, що сьогодні нам треба думати, а насамперед це про єдність в парламенті. Тому що скільки б не було депутатів в єдиному законодавчому органі, без єдності, без спільного підходу до питань, які об'єднують країну, ми не зможемо нічого зробити. Тому я дуже би хотів вкотре звернутися до моїх колег, до депутатів різних фракцій і груп з одним проханням. Ми всі маємо пам'ятати уроки історії. І особливо 1918-1919 року, коли ніби щось почало вдаватися, а далі у внутрішніх распрях, у внутрішніх якихось недомовленостях, на жаль, тоді ми втратили нашу державність. Я дуже хочу, щоб політичні якісь речі, щоб політичні міжусобиці залишимо для мирного часу. Парламент – це завжди був місцем для дискусії, але в період війни, мені здається, що парламент повинен стати майданчиком єдності і демонстрації цієї єдності у всьому суспільству. І тому я дуже сподіваюся, що мудрість усіх народних обранців візьме гору над якимись політичними амбіціями і нам вдасться
довести оцей великий корабель під назвою Верховна Рада дев'ятого скликання до успішного і переможного завершення нашої каденції, яке відбудеться одразу після перемоги нашої країни. От про єдність народних обранців далі теж хочеться розпитати, адже ми розуміємо, що в світі відбувається чимало подій і міжнародних майданчиків, куди запрошують українських парламентарів, де вони можуть, зокрема, ділитися з нашими партнерами, колегами, своєю позицією, доносити позицію нашої держави, так, і отримувати більше підтримки. Так от представники парламентської фракції «Європейська солідарність» неодноразово закидали керівництво Верховної Ради і вам, зокрема, необґрунтовані, як вони кажуть, заборони на виїзд за кордон. Як і чим можна це пояснити зараз, в тому числі в умовах війни, в умовах того, що такі майданчики є для нас надзвичайно важливим? Дивіться, я абсолютно погоджуюсь з вами, тому що міжпарламентська діяльність для мене є одною з найважливіших діяльностей, особливо в період воєнного стану. Єдину вимогу, яку я завжди пред'являю до наших народних депутатів, це питання ефективності здійснення цієї міжпарламентської діяльності. І відверто кажучи, що перелік тих заяв, які йдуть на мене, не завжди є обґрунтованим. Тому ми виділили елементарним способом декілька підстав, які є безумовними для отримання відряджень для народного депутата. І ці підстави напряму пов'язані з діяльністю їх як парламентарів. Не у різних конференціях, не навчаннях, не в якихось умовних тренінгах особистісного росту, а те, що треба для парламенту і для держави України. І тому, коли ці речі співпадають, всі народні депутати отримують свої відрядження. Одна політична сила взяла от просто цю річ на свій політичний стяг, і це ще раз я закликаю в тому числі їх до єдності. Тому що мені дивно, коли народні депутати цієї політичної фракції розказують про їх обмеження в перерві між міжнародними відрядженнями. Один ще приїхав, друга мала уїжджати. Крім цього, парламент – це така річ, яка ґрунтується на одній дуже важливій речі – на представництві. І в кожному парламенті перелік повноважень тих чи інших фракцій, він ґрунтується на представництві цієї фракції в парламенті. Так от просто хочу навести для того, щоб спростувати будь-які речі, що, наприклад, у фракції «Європейська солідарність», яка має 6% представництва в парламенті, отримує майже 10% всіх зарубіжних відряджень. Фракція «Батьківщина», яка теж має там близько 6%, отримує теж близько 10% відряджень. Фракція «Голос», яка має 4,4% представництва в парламенті, отримує теж близько 10% відряджень закордонних. Тому, коли ми говоримо про якісь процеси, я дуже прошу наших колег бути конкретними в цифрах і в висновках. І тому я дуже би просив, щоб якраз ми перестали розхитувати оцю тему. Вона не терпить жодної критики, коли ми занурюємося в конкретні цифри і бачення. І ще раз кажу, кожен народний депутат, який приносить користь для українського парламенту, який їздить не в бізнес чи в тріп-тур за межі України, а їздить для того, щоб відстоювати інтереси України, безперечно, буде підтриманий з боку парламенту і отримає відрядження для представлення інтересів. Між іншим, зараз велика плеяда наших колег з опозиційних партій знаходяться хто на зустрічі і з'їзді Європейської народної партії, які відбуваються в Румунії, хтось на зустрічі з різними спікерами, хтось на зустрічі з групами дружб. Тому ще раз кажу, я дуже закликаю наших колег бути справедливими і конкретними у своїх речах. Тому я сподіваюся, що якщо такий пріоритет буде, український парламент точно буде переможцем у цій війні. Коротке поточнення. Ви сказали, що є чіткий перелік критеріїв, за яким випускають у відрядження народних обранців. Питання в тому, коли це рішення є ухваленим, чи попереджують і чи роз'яснюють народному обранцю, під який конкретно критерій він не підпадає, чому його не випустили? Дивіться, у нас є 8 конкретних критеріїв. Основні з них я назву. Це перше – це рішення українського парламенту про представництво. Друге – це участь в парламентських асамблеях, дуже важлива складова. Третє – це участь в групах дружби, коли ми обмінюємося групами дружби з нашими колег. Четверте – це питання, яке пов'язане, коли народний депутат їздить задля допомоги силам оборони України за якихось там питань чи за сприянням головного управління розвідки чи інших речей. –
Це питання пов'язані з їхніх участів в європейських сім'ях, і вони чітко знають ці критерії. Тобто, якщо відрядження підпадає під цей критерій і підпадає під квотний принцип, безперечно, народні депутати отримують це відрядження, їдуть і представляють Україну з честю. А якщо там немає цього, або порушується квотний принцип представництва, наприклад, на якийсь от захід пів фракції уїжджає, це теж є, а не дуже виправдано. Я просто хочу, щоб ви всі зрозуміли, що моя задача як голови Верховної Ради є теж дуже важлива. Маючи 401 народного депутата, я повинен бути готовий в будь-який момент, в будь-якому місці, в будь-який час зібрати необхідну кількість народних депутатів для прийняття рішення. Ми ніколи не знаємо, коли це знадобиться, але мені потрібно, щоб в межах України, як правило, завжди перебувало не менше 300 народних депутатів. Тому буде мир, будете їздити з різними миротворчими місіями, з різними проектами, з різними баченнями. В період воєнного стану виключно те, що треба для країни, виключно те, що треба для парламенту, виключно те, що треба для перемоги. Пане Руслане, за фіналами в цій частині ще одне запитання до вас є, таке вже підсумкове, можна сказати. Адже згадаємо, що зараз Україна все ж таки на початку вже третього року і повномасштабного вторгнення. 24-й рік, окрім протистояння ворогу на полі бою, це шлях, звісно, до ЄС, до НАТО, і це ми постійно декларуємо, над цим працюємо. В очікуванні від парламентарів, які законопроекти першочергові, ну, от окрім законопроекту про мобілізацію, що буде голосуватися найближчим часом, на чому акцент? Ну, я почну з того, що український парламент достроково повиконував всі необхідні зобов'язання, які перед нами ставилися. Це було і при здобутті статусу кандидата, це було і при відкритті перемовин, це стало і при питаннях формування переговорної рамки. Останній законопроект, який ми проголосували, це в другому читанні закон про лобізм, і це було останньою вимогою до парламенту для того, щоб ми почали формувати переговорну рамку. Зараз наступний дуже важливий етап. Це формування тих законодавчих актів по 35 розділів, які повинен прийняти український парламент. І що історично важливо, що, мабуть, вперше за всю історію походу всіх країн до Європейського Союзу, саме парламентарі будуть долучені до усіх цих сфер формування переговорної рамки. Ми будемо брати участь на рівних з іншими колегами, які формують цей перелік, і ми будемо теж відстоювати свою суб'єктність на рівні Європейського Союзу. Тому ми зараз на такому дуже важливому переломному етапі, коли ми вже в очікуванні рішень від наших європейських колег. М'яч на їх стороні. Що стосується НАТО, ми теж як парламент дуже багато зробили всього для того, щоб наблизитися до НАТО в цьому році. І ми дуже з великим очікуванням і сподіваннями очікуємо той, скажімо так, саміт, який відбудеться у Вашингтоні і буде присвячений 75-й річниці створення Альянса. І тому я дуже сподіваюся, що також зусилля українського парламенту, які ми зробили щодо реформування українського війська до стандартів НАТО, щодо прийняття необхідних і ратифікації необхідних міжнародних угод, які сприяють цьому, вони також будуть оцінені нашими партнерами. І Україна отримає гідну відповідь під час цього саміту, який відбудеться у Вашингтоні влітку цього року. Що ж, пане Руслан, дякуємо. Принагідно будемо раді бачити і чути вас ще в нашому ефірі. Вам гарного вечора. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був у цій порі.